дозволити роботу закладам громадського харчування з 8 до 20 з суворим дотриманням карантинних норм. Наступний. Дозволити роботу закладам побутового обслуговування населення з 8 до 18.00 з суворим дотриманням карантинних норм. І останній. Дозволити роботу дошкільних навчальних закладів. Про дошкільних навчальних закладів в мене взагалі категоричне відношення, навіть близько. Я не підпишу і не дозволю нікому, щоб дитячі наші заклади почали працювати в такий час. Дивіться. Ми всі батьки повинні розуміти, які наслідки йдуть. Тим паче, що у нас постанова 641, то, що стосується як дошкілля, так і середньої освіти, пунктом 2 передбачено відвідування закладів освіти здобувачами освіти. Заборона. Ну, це заборона, да. Це заборона. Тут немає ніякої, навіть вони не перераховують, чи це вищі, чи це школи, чи це ДНЗ. Просто відвідування закладів освіти. Все. Більше нічого. А з приводу інших оцих пунктів, що вони вимагають, ну, опять же, ми можемо пройтись по кожному пункту, що передбачено, що ні, постанови КМУ. На території міста Сміла заборонено діяльність суб'єктів господарювання, в тому числі торгівельної побутового обслуговування, крім торгівлі продуктного харчування. Значить, автоматично у нас повинен бути зачинений і промисловий ринок. Якщо червона зона, то вона повинна бути червона зона для всіх, я так розумію. Чого в одних містах дозволено і торгівля промисловими товарами, і робота закладів харчування, а в нас не дозволено. Ми звертаємося до вас, як до комісії, щоб ви послабили ці обмеження і не знищували підприємців. Підприємці не витримають ці 2 тижні чи скільки там карантину. Приблизно бачили, навіть коли в помаранчевій зоні ми всі були, що ми двигаємося до червоної зони. Це не за того. Двигаємося смертями, збільшенням на кладовищі могил, на жаль. На жаль, інфекція є. Зараз відмінить комісія ТЕБІНЕС на рівні міста, вона не має правових наслідків. Немає права, тому що це прийнято Кабінетом міністрів. Звернення ваше переадресувати для того, щоб змінити цю постанову, яка діюча. Ви зачитали рекомендації, а я вам кажу про постанову. Наразі заїхало 2 мобільні групи з області, які працюють по карантину. Заходять в кожен магазин, роблять повідомлення, фіксують порушення, і наші поліцейські їздять і складають протоколи про по 44-й прим. 3. Порушення карантину. Тобто вони спочатку, на сьогоднішній день отак. Чи зразу... Попереджали, субота, неділя попереджали. Щоб... Наразі ми можемо звернення, нашу комісію проголосувати звернення щодо обласної, регіональної нашої комісії, щодо послаблення згідно пропозиції наших підприємців. І міняти щось ми не можемо, в нас немає повноважень. Просто, от тільки що пан Олександр... Коли ця комісія регіональна розгляне це? У нас буде вже десятки протоколів написано. По-перше, комісія, якщо навіть розгляне наше звернення, вона не буде приймати ніяких мір чи дій в сторону послаблення заходів. Вони так само його переадресують на державну комісію. Бо ми вже спілкувалися в телефонному режимі, нам повідомили, що це тільки повноваження державної комісії. Немає соціальної справедливості зовсім і немає логіки в цих всіх речах, які зараз проходять. Магазини, ми тільки що пройшлись по магазинам, де є всі антисептичні засоби, де нема жодної людини, тому що це вже таке депресивне містечко, якого довели до відчаю вже. Люди, сплативши всі податки, повинні закрити магазини свої. Зато всі самі грязні місця в нашому місті будуть відкриті. Де логіка цьому всьому є? Логіки немає. Чому ви не йдете, не спілкуєтеся з мерами інших міст? Є мери, міста Суми, Харкова, Ніжина, будемо вам називати Полтави, які чогось пішли на зустріч своїм підприємцям, які підтримують місто, які наповнюють бюджет. Вони знайшли вихід з цієї ситуації. Чого у людей, де чисто, де нема до чого причепитися, вони повинні закритися. У всіх людей порядки в таких магазинах. Немає ніяких підстав для того, щоб їх закривати. У них все є.
і градусники, якщо треба, і засоби з сертифікатами є. І на одна особа, дай Бог, щоб вона зайшла на 10 квадратних метрів. Послухайте, ми фактично доводимо до вашого закриває. Ми нікого не закриваємо. Оцей протокол номер 47 нашої Смілянської комісії ТЕП-ТНС, він повністю дублює протокол Державної комісії ТЕП-ТНС. І представник поліції, заступник начальника поліції, чітко тільки що сказав, що який би протокол ми зараз, яке б рішення ми не видумали здесь, не прийняли, не проголосували його, то цей протокол вони враховувати в своїй роботі не будуть. Вони будуть враховувати те, що наше місто віднесено на сьогоднішній день до червоної зони і повинно регламентуватися постанова 641. Я так зрозумів? Все. Дивіться, це якщо... для них підстава для складення адміністративного протоколу. Я звертаюся до вас, як змогли мери інших міст зробити так, щоб підприємці працювали і їх не штрафували? Я не знаю їхню кількість комісії. Ну ви знаєте, що Харків дуже велике місто. Я знаю, що в Києві твориться. Я попросив одне у міністра охорони здоров'я, щоб залишили нам перевезення. Більше того, я сказав, якщо ви закриваєте нам перевезення, то оплачуйте, будь ласка, доставку наших медиків автобусами до роботи. От що я сказав. Якщо ви цього не зробите, то перевезення будуть працювати в цьому місці. І вони зупинили своє рішення і дали можливість, щоб перевезення працювало. Все! З другої сторони, якщо виконавчий комітет не може захистити своїх містян, підприємців, то він їм повинен піти на зустріч і, в крайньому разі, все-таки відмінити налоги на землю, єдиний податок, як це було весною. Скажімо так, ті люди, які працюють у приватних підприємців, може приватні підприємці якось і виживуть, а ті, що на зарплаті, це повинна міська влада взяти на себе. Знову виплачувати таки, мінімум по 1000 в день. Податки це жодним чином. Це міська рада може зробити. Міської ради вже 7-800 втрачено недополучення податків. 5,5 ми вже потратили на боротьбу. Тобто звідкіля, ви ж депутат, пропонуйте звідкіля кошти для того, щоб компенсувати ці можливості. Я не можу вам сказати, це ви повинні думати. Ага, я вам зараз скажу, якщо я зараз закриюся, то я вам не зможу заплатити податки. Ви зрозумієте? Розумію. Ми вже живемо з ковідом. Це наша реальність. Ми повинні привикнути, що він нікуди не дінеться. І за 2 тижні заболіваємость може зрости, може понизитися. Добавиться ще другі респіраторні заболівання. Ви розумієте, що це наша нова реальність. Є певні пороги цієї хвороби. І в нас перевищує вже декілька разів. Ми виходимо вже зовсім за крайні міри. У нас вже ліжкомісць не хватає. У нас нема куди ложити хворих в лікарні. Вийдіть на остановку і подивіться, що робиться в автобусах. Повен автобус, забудь. Прийняті рішення про рус. Значить, приймаємо рішення автобуси також. Значить, приймаємо рішення і закриваємо автобуси. Тоді таким чином. На 2 тижні. Не треба закривати автобуси. Хай їздять люди, хай люди живуть. Дайте їм. То і я ж про це. Ви розумієте, в кого є заробітня плаття, той може сидіти на карантині, на ковіді і на цьому лікарняному. А як за нами стоять сім'ї, яких треба годувати дітей? Та я розумію, яким чином це зробити. Зателефонуйте, скаже мер Ніжина чи Чернігова, чи якогось там біса, як ви робите? Прошу хвилиночку, пані Світлана. У нас є постанова Кабінету міністрів. Вислухайте, будь ласка, юридичний відділ. Я прошу не згуртовуватись, у нас зараз червона зона, точно так же карати. Що давайте всі ляжемо тоді. Ну ви ж казали до часу, і ви вийдете, скажете. Ніхто не виходить. Люди слухайте, то ось ми якраз зараз і спілкуємося про це. Що ми гуляємо по-вашому? Вийдіть, будь ласка. Юридичному відділу можете дати червоним виділеним. Якщо ви не будете прислуховуватися до Конституційного суду, ми будемо звертатися до суду з вимогою відшкодування нам збитків тільки з вас, з місцевої влади. А ви ще звертайтесь до Кабміну. Питання одне. Зараз паралізується буквально все місто. Не вирішиться тут це питання. Ми вирішуємо окремо. Виконавчого комітету, а поліція буде. І хто? Самоврядування міста. Ви маєте право зняти ухвалення Кабміну? Чи ні? Ні. Чому ні? Так воно незаконно. Якщо воно незаконне і це не є... Скажіть нам, будь ласка.
Чому наша мерія нічого не відстає за народ, за наші, за підприємців? Ви живете за ще підприємців? Та вислухайте, юрист хай скаже, ви ж задали питання. Ми чули юристів всіх, а чомусь Бондаренко, мер міста Черкас, міг прийняти рішення, Кернес міг прийняти рішення. До своїх людей. Тернопіль, Івано-Франківськ. А чому в нас ніхто не може ніякого рішення прийняти? Полтава, Суми, так же само. То це тоді не влада, якщо ви не можете прийняти рішення. Значить, чому ми повинні страдати? Ну то так воно мав діє. Шановні, ну будь ласка, вийдіть. Ви ж бачите, що тут скільки людей. Ми можемо. Знаєте, ми не так боїмося коронавірусу, як закриття. Тому що від коронавірусу можна і не померти. А з голоду люди можуть масово повмирати. І заборона до хорошого не приводила. Людей більше всього буде возмущати голод, безденіжжя, злость. За що лічиться від ковіду? І потім вже ж вам це виліться боком. Скажіть, будь ласка, всі, отут сидячі в цьому залі. У вас зарплати, в нас нічого немає. Ми стоїмо на вулиці. Людей 3-4 каліки на нас підходять. Та що нам жити? Чим нам комуналку платити, оренду платити, пенсійне платити, налоги платити? Здраввідділ, скільки людей, яка за тенденція? Нам, скажіть, будь ласка. Ви ж коли взяли на себе непопулярне рішення і вас зауважали всі жителі міста Сміли? Ми за вас голосували, напевно голосували, взяли на себе. Але тут в даній ситуації до мого рішення навіть ніхто не прислухається. Ви що, не чуєте мене? Ви вирішите рішення, а потім будемо вирішувати далі питання. Як змогли мери інших міст? Дайте відповідь. Як вони змогли? Здраввідділ, будь ласка. На сьогоднішній день в нас в лікарні знаходиться. Знаходиться 40 ліжок під COVID-19. Так? На сьогоднішній час на цих ліжках уже хворих на COVID-19 30 чоловік. Так? Значить, слухайте мене уважно. Даже з тим, що в нас є ще додатково невизначена так, пневмонія, це 20 ліжок, яких є в лікарні і дитяче відділення Смілянської міської лікарні переведено на невизначені пневмонії, так? То на сьогоднішній час там на 20 ліжках знаходиться хворих 12 чоловік. Так. Значить, я довожу до всіх, щоб всі розуміли, що в суботу вечором була вийшла з ладу кисневий концентрат, така спеціальна установа, яка дає можливість дихати людям, так? Угу. Ну, в зв'язку з тим, що було підготовлені кисневі балони, вже вони стояли, так? І проведені кисневе, тобто можна було забезпечити, і, звісно, з цього не померло троє людей. Тобто люди дихають як риби. От бачили, як риба дихає? Отак люди дихають. То я вам розказую. Значить, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, якщо хто-то скаже, що в кого є більша цінність, ніж життя, нехай вийде і скаже тут. Тихо. Я пропоную зараз, по великому рахунку, нічого нового я так і не придумав з того моменту, як ви звернулись і з того часу. Ваші пропозиції ми проголосуємо зараз комісії ТЕБ-ТНС і звернемося до обласної регіональної нашої комісії. Ось, фактично напряму до голови облдержадміністрації. Голова облдержадміністрації є головою регіонального нашого комісії ТЕБ-ТНС обласної. І по крайній мірі, я не знаю, може треба прямо зараз їхати до нього. І хто за те, щоб проголосувати звернення? Звернення. Хто за те, щоб проголосувати? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Рішення веземо. Дякую.